Реєстрація на сайті Всі поля на цій сторінці обов'язкові для заповнення. Це потрібно для того, щоб ваша заявка на відвідування з найбільшою ймовірністю отримала схвалення Державного агентства з управління зоною відчуження. Вкажіть адресу електронної пошти, якою ви дійсно користуєтеся, щоб отримувати на неї в подальшому інформацію про деталі поїздки, оплату і тому подібне. Номер телефону вводиться в міжнародному форматі через знак плюс, але без дужок, дефісів, точок і тому подібному. Вибирайте складний пароль, що містить не менше восьми знаків, серед яких великі літери, символи, цифри. Ім'я та прізвище вводьте в точності так, як вони записані у вашому паспорті. Виберіть тип фізична особа, якщо ви плануєте індивідуальну або групову ознайомчу поїздку в Чорнобильську зону відчуження, і юридична особа, якщо ви плануєте представляти на території Чорнобильської зони відчуження яку-небудь організацію чи ЗМІ. Для завершення реєстрації поставте галочку згоди з договором публічної оферти, що стосується порядку обробки ваших персональних даних. З його докладним змістом можна ознайомитися за посиланням в цьому ж пункті.